У День Святої П'ятдесятниці відзначається сама подія шестя Святого Духа на апостолів, а наступного дня, у понеділок, вшановується честь Святого Духа як третьої Божої особи. Цей праздник, праздник Святого Духа, по-особливому святкується у Львівській греко-католицькій семінарії, яка носить титул Святого Духа. На цей день призначаються найбільші урочистості в житті духовного навчального закладу. Учора у семінарії відбулося торжественне закінчення академічного року. 350 вихованців греко-католицької семінарії Святого Духа закінчили навчальний рік. Свято розпочалося із благословення нового іконостасу в каплиці семінарії. Згідно з церковним обрядом, іконостас окропили свяченою водицею, обмивши попередньо новий церковний престіл водою і вином і встановивши на ньому ківот. І Сина, і Святого Духа. Амінь. Окропи мене ісопом і очищуся, обмий мене і стану біліше від снігу. Окропи мене ісопом і очищуся, обмий мене і стану біліше від снігу. Центральною частиною святкувань була архієрейська літургія, яку відслужив ректор семінарії, єпископ Самбірсько-Дрогобицький, владика Юліан Вороновський. Під час літургії відбулася ще одна урочистість – уділення честі митрофорного протопросвітера віце-ректорові семінарії отцеві Іванові Терлецькому.